Бро, я б одразу і пропозицію зробив, навіть якщо б вона була моя сестра. Та я б від своєї сестри відмовився. Заради такої кралі. Тихо, тихо. Вовчок розбереться. Так, все, друзі, я погнав. Вісті, а познайомі нас, будь ласка. Так, Джордане, це моя подруга Наоми. Вітаю. Наоми? Дуже приємно. А мені як приємно? У вас тут така неймовірна краса. Дякую. Я ніколи не була в такому великому будинку. Що, серйозно, ніколи? До речі, у нас там пляж є, я тебе... Блеєр Холінсфорд. Дуже приємно. Радий знайомства. Зачекай, як тебе... Щось я заплутався, Блеєр? Так. Наумі, а ти аквабайки любиш? Ніколи не каталась на такому. Серйозно? Так, зовсім ніколи. Взагалі? Жодного разу. Що? Скільки разів можна запитувати? Вона ж відповіла. Ну, якщо я ще хочу запитати. А може я просто хочу запропонувати покататись? Давайте. Я Гілді. Радий знайомству. Рада познайомитись. Щось хотіла? Джордан, Тересі потрібна твоя допомога. Скажи, що я прийду за декілька хвилин. Сам скажи це своїй дружині. Я зараз не можу, в мене гості. Давай, може, краще підемо звідси. Нас чекає ще на двох вечірках. О, стоп, куди підемо? Ви що, залишаєтесь? Нас чекає ще на двох вечірках. Може, вип'ємо по келиху? Звичайно, вип'ємо. А чого ти так наполягаєш? 5 хвилин нічого не вирішить. Джордан, вона прекрасна. Доні, ти придурок сучий, ти син! Зовсім з глузду з'їхав. Джордан, завали її за мене! Шампанське любите? Ви не звертайте увагу на мого друга, він трохи, ну, перебрав.